Буквально декілька хвилин тому мало закінчитись засідання Верховної Ради. На жаль, цього не відбулося, але його просто не зібрав Стефанчук. Жодних офіційних скасувань, повідомлень, листів про те, що сьогодні не буде засідання Верховної Ради з будь-яких причин щодо з ракет, щодо з шахедів тощо, не було. Але щодо самої ситуації. Ну, по-перше, Верховна Рада, як і Кабмін, сьогодні не є центрами прийняття рішень. У нас єдиний центр – це Офіс Президента і Президента, так званий круглий стіл 5-6 менеджерів. А по-друге, ну, вся держава працює, а ракети можуть прилетіти в кожну хвилину. Просто треба реагувати на тривоги, просто треба реагувати на ті виклики, які є. І жодна людина, будь-то народний депутат, президент, міністр, нічим не відрізняється від тих, хто працював вчора на Південмаші, і тих, хто ходив в магазин в Амсторі в Кремінчузі, тих, хто жив і живе сьогодні в Одесі, кому на голови падає уламки ракет або самі шахеди. І в кожному іншому місті нашої держави не може бути когось виключного. Всі мають бути рівні. І справедливість має бути одна для всіх. Але для влади абсолютно інші підходи. Маємо те, що маємо, але точно ми з вами продовжуємо боротись. Слава Україні і кожному українцю!